Лапін. Трошки більше 100 років назад російська, скажімо так, Росія під гарними гаслами «Земля крестьянам, фабрики робочим» підняла повстання в Києві. І таким чином Центральна Рада, знявши полки з фронту, що зробила? Намагалась придушити повстання. В результаті через 15 років і ті, хто виступав на повстання, і ті, хто душили повстання, через 15 років їли власних дітей. Це є політика Росії по відношенню до України. Сьогодні нічого не міняється. Сьогоднішня влада з хорошими гаслами, зайшовши на престол, так як вони вважають, що відбулося? Демонтувала повністю незалежні державні інституції під себе, під один бренд, під бренд ЗЕ. У нас немає самостійного незалежного парламенту, тому що парламентом керує Банкова. У нас немає незалежного уряду, який би мав би звітувати парламенту, тому що в нас уряд ходить з заявою про відставку до президента на Банкову. У нас на сьогоднішній день іде намагання забрати іншу гілку влади, це засоби масової інформації. Тобто все підминається під один бренд. Цей бренд не може до сих пір зрозуміти, що своїми діями, а на тлі падіння своїх власних рейтингів, своїми діями вони нам вирощують Медведчука з Бойком в президенти майбутньої України. Вони своїми діями вирощують саме оте ОПЗЖ. От як тільки цей бренд стане трошки бендерівцем, тоді нам прийдеться ще йому, напевно, допомагати. Але я не бачу на сьогодні тенденції, щоб сьогодні Зеленський, який несе персональну відповідальність за всіх людей, які коло нього, тому що ніхто їх раніше не знав. Ну що, знали фотографів там чи там тамаду з весілля? Ну, ніхто ж їх не знав. Тобто вони зайшли на бренді, і це є повна відповідальність президента Зеленського. Тому оці речі, які там Королевська чи Сурков, ну нам же ж впарюють на сьогоднішній день, перепрошую за таке слово, нам сьогодні пхають. Злого Суркова прибрали, зараз буде добрий Козак. А він є фахівець по мирному врегулюванню придністровського варіанта в Молдові. Тобто, розумієте, тобто нам грають гру хороший поліцай, поганий поліцай. А насправді загнали всіх в один інформаційний коридор, і ми в ньому живемо. От нам нав'язали тему, і в нас всі ЗМІ луплять одну тему. І ота от система тисячі порізів, вона лише обезкровлює протестний організм. І я бачу, що сьогодні люди, якщо говорити на якийсь глобальний протест, можуть вийти лише на кров. Хоча ми, державники, розуміємо, що кров ми можемо не втримати в тих кордонах України. От і все. Тому давайте будувати своє і менше звертати увагу на тих покійників, про них, до речі, політичних, або хороше, або нічого. Хорошого там нема, що сказати, тому... Електоральні настрої українців станом на лютий. Давайте подивимося ще цю графіку. Тобто це вже розклад по політичних силах. Що є станом на тепер? «Слуга народу» – 36,4% готові за них проголосувати, якби вибори відбувалися от найближчим часом. ОПЗЖ – 15,3%. Європейська солідарність – 12,6%. ВО «Батьківщина» – 10,3%. Сили і честь – 4,7%. Голос – 3,2%. І громадянська позиція – 2,7%. Українська стратегія Гройсмана в нас ще є. І ВО «Свобода» – 2,7%. Ось такі цифри тут основні влізли на цій графіці. Пане Лапін, до вас запитання. От якщо поглянути на ці рейтинги, ми бачимо, що крім того, що десь там зростає, в тому числі європейська солідарність, зростає опозиційна платформа «За життя». І це на який рік війни? Я вже говорив, справа в тому, що тут небезпечною є трошки інша тенденція. Крім того, що зростає ОПЗЖ, я це говорив, що нас Зеленський веде якраз своїми руками ОПЗЖ до майбутнього парламенту і, можливо, там з більш кращими результатами. Але я побачив трошки іншу тенденцію. Справа в тому, що «Слуга народу» просів. А куди ділося тих 30%? Тобто це люди, які вже... Пішло до ОПЗЖ? Вони не пішли, ОПЗЖ стільки не добрав. Нікуди. Тобто вони зараз нікуди не пішли. Це люди, які вже зрозуміли, що хороші гасла закінчились, реалії зовсім інші. І вони шукають собі оте пристаніще, вибачте, вони шукають, куди примкнути. І от в цій ситуації, хто підхватить ці голоси, ви ж дивіться, крім того, що просів «Слуга народу», ми бачимо, що «Голос» взагалі загубився. Руські олігархи вигадають їм нового Зеленського, такого так самого, і будуть теж їм тому може бути, оце і є ризики, що новий популіст чи нова якась псевдоідеологічна основа, яка буде в гарній обгорці представлена людям, і вона може це підхватити. Це дуже велика ніша, тому що я дивлюся, 30% десь людей просто в пошуку. І тут саме головне, що на сьогоднішній день. Лише чітка позиція тих чи інших політичних сил, які існують,
може або підсилити свій ядерний електорат. Тобто позитивним є, що там європейська солідарність трошки підтягнулася. От є там Батьківщина, все-таки, ну, я не можу їх вважати проросійською політичною силою, але негатив є, от, наприклад, той же самий «Голос». Ми пам'ятаємо, що «Голос», в принципі, позиціонувався як проукраїнська сила, тобто, ну, хтось, можливо, не хотів там голосувати за європейську солідарність, ну, перейшли до «Голосу». А що сталося з їхніми рейтингами на вас? А справа в тому, відсутність, повна відсутність ідеології, повна, її там просто немає. Було гарне лице, ну, гарно співали, ну, одні танцювали, одні на сцені, ті співали. Брали, клас. І на тому все й закінчилося, раз. По-друге, я ж дивлюся, ще крім того всього, а як вони себе по ефірам відчувають, а як «Голос» чи має таку саму підтримку на телеканалах олігарха, який їх підтягував, я говорю сьогодні про Пінчука. Тобто він їх не піарить, він зайнявся іншим політичним проєктом на сьогоднішній день, наскільки я можу це зорієнтуватися, в особі там того ж самого Сенцова, наприклад. Тобто він підтягується сюди, і вже Славко йому не такий цікавий. Ігор Лапін, кажіть. Дивіться, ну перш за все, я в себе на сторінці написав ще вчора, що нам покажуть поганого такого негативного Тигипка, для того, щоб потім зіграти якусь коломийку. Але ніякої зміни уряду на сьогоднішній день, мається на увазі прем'єра, не буде. Ну, є для цього декілька підстав так вважати. Перше, а Гончарук вже весь негатив на себе забрав. Він вже базар землі провадили ми вже. Розумієте? Тобто він ще не виконав свою місію з тим самокатом по спасінню рейтингів великого Зеленського. Розумієте? Тому я не думаю, що буде відставка самого Гончарука. Ротація міністрів так, звичайно, буде. Тому що якщо піде в відставку, якщо вважати, що є голоси за відставку Гончарука, значить треба показати голоси за відставку, наприклад, Арсена Авакова. А ви вважаєте, що «Слуг народу» так одностайно вони впевнені, що будуть голоси в майбутньому уряді, якщо там буде, наприклад, Арсен Борисович. Справа в тому, що це є сильна фігура, і ситуація з тим коронавірусом, він відпрацював, вибачте, ну, за весь Кабмін. Тому в цій ситуації, перше, я знову ж таки переконаний, відставки прем'єра поки що не буде, ротації міністрів будуть, а шановному панові хочу сказати, добавок до того, що говорили колеги, дивіться, справа в тому, що в гарну ідею децентралізації зараз впихується федералізація. Так от це самий великий ризик, який може нести сама державність України. І мітинг фермерів щодо базару землі, це буде, ну, знаю, як манна небесна для вас, порівняно з тим, якщо буде впихуватись саме оця федералізація, яка зараз передбачається тими нововведеннями. Тому будьте пильними, і ви зі Львова, вам вже додому їхати. Ми традиційно в цій студії дуже часто говоримо про всеукраїнські політичні ситуації, а отут багато фактів саме, що відбувається в місті. Ви, як, можливо, як певним арбітром виступите на завершення програми. Як людина, як сусід, да, можу подивитися. Ну, ви знаєте, я вам скажу дві речі, які мене сьогодні здивували. Одна з них, я відверто кажучи, не так сильно не в курсі був цього розслідування, вже приїхавши до Львова, дізнався, що таке було, і трошки подивився. Ну, що можу сказати? Скажу, ми отут з пані Іриною говорили якраз на перерві. Якщо воно виглядає як лайно, якщо воно має запах як лайно, то, напевно, то є лайно, то не мармелада, так? От. Тому в цій ситуації, тут єдине, що я думаю, що все-таки в нас повідомлення в ЗМІ є, має мати наслідок. Наслідок – це порушене кримінальне провадження. Я думаю, що ці матеріали знайдуть своє підтвердження в органах досудового розслідування. Єдине, що завдання суспільства в цій ситуації – дивитися, щоб ту справу не знищили. Так? Тому тут це є робота всіх, в тому числі і засобів масової інформації. Я думаю, що це питання можна буде довести до логічного завершення. А от що стосується добровольців, ви знаєте, сьогодні мої побратими батальйон «Айдар» на даний момент знаходяться тут на полігоні, коло Львівській області, на тренуваннях і так далі. Я можу сказати лише одне. Якщо... Я вже почув, що хлопці подали до суду спростування інформації. На жаль, я колись також воював з засобами масової інформації, ручними, як ми їх називаємо. Така справа приємна. Можна роками судитися, причому механізма зобов'язати виконати рішення суду, на жаль, в державі Україна не існує. Це я просто вам кажу. Ми потім поспілкуємося після передачі, я вам розповім, що саме буде далі. Але коли не працює система правосуддя, починається самосуд. Я нікому не погрожую. Я просто кажу, що військовослужбовці
і добровольці – це є ті люди, які першими пішли на захист. І коли хтось кричав про «руський мір», ви знаєте, популярність Садового в 2014 році була велика, тому що він скористався оцими революційними речами. Ну, саме от Революцію Гідності, як це місто зробило ці кроки, щоб повалити режим Януковича. Але він зумів цим скористатися і на цій хвилі народитися як політик не львівського, а вже, так кажуть, все українського. Причому його думка формувалася якраз на базі того, що робили львів'яни. Так, це місто зробило, це львів'яни не було, зробили. Це не була інша реакція. Але я вам скажу, що, наприклад, ну, для мене людина, яка була, наприклад, там в Києві на Майдані, ну, я бачив підтримку, що відбувається у Львові, я бачив, що відбувається в Луцьку, і, тобто, і чогось всі так люди вважали. Тому іноді за оцією вишиванкою може ховатися будь-що. Розслідування показало, що ховається. Я вважаю, що логічне завершення цьому розслідуванню буде. І каденція формування корупційних потічків, які зливаються в річки і так далі, вона може закінчитися, але тут лише львів'яни мають зробити свій вибір в подальшому не на користь от того, що виглядає і має запах про те, про що ми говорили. Не мармелади. Пан Лапін, вам слово. Ну, дивіться, ну, перш за все, я тут повністю підтримую все, що сказали колеги. Хочу лише додати. Ну, давайте все-таки відверто. Нові Санжари, вибори Зеленського. 93, якщо не помиляюся, 9 В другому турі підтримки Зеленському. Ну, що далі? Справа в тому, що, дивіться, тобто люди самі обрали і не довіряють. Півтора місяці, як почали вже евакуйовувати громадян, влада сидить, шукає 11 мільйонів на літак. Півтора місяці мовчать, ніякої роз'яснювальної роботи не робиться взагалі. Вчора один фахівець, санепідемінолог, за 10 хвилин по поличкам розложив на одному з телеканалів, що, ну, що то таке, з чим його їдять, і де страхи, де ризики і так далі. Тобто ніякого страху фактично немає. Так, ну є вірус, є там якась там хвороба і так далі. Бо хвороби є завжди. Хвороби є завжди, але зараз я хочу трошки на іншому загострити увагу. Давайте подивимося, хто кінцевий бенефіціар цієї пропагандистської диверсії. Я хочу додати, що нас пан Ківа там свої витівки робив через своїх помічників, вносячи в інформаційний простір саме оцю страшилку. Так от, хто кінцевий бенефіціар? А я вам скажу. 20 лютого – день перемоги Майдану. 20 лютого – день початку російської агресії, бо російська агресія почалася саме на Інститутській. Бо всі знають, що там були і російські фахівці, і спеціалісти, і стрілки. Тому в цій ситуації, в цей день найбільші рейтинги, телевізійники, поправте мене, мали Кум ТВ, ми так називаємо телеканали Медведчука. Найвищі рейтинги в цей день, вони побили всі рейтинги всіх телеканалів, розганяючи інфу, санжари, мітингувальники, радикали, покришки і так далі. Тому це є спецоперація в інформаційному полі Російської Федерації, де наш Зеленський відіграв в ній ведучу роль, розповідаючи про те, що привезе комусь там кончезаспу чи не в кончезаспу. Тобто він відіграв свою роль. Ну він же ж артист. Ну хотіли артиста, обрали з артиста. Тепер наїлися. Дивіться, ми в 2014 році йшли на самопожертву, на пожертву заради інших людей. Українці самі по собі є така нація, яка готова собою жертвувати заради держави, заради людей, заради громади. Розумієте? І сьогодні нас Кум ТВ 20 числа мішали з таким лайном і на весь світ ще й розтрубили. Ми стали героями всіх провідних ЗМІ, в лапках героями. От і все. Тому кінцевий бенефіціар – Російська Федерація, і це її спеціальна операція в інформаційному полі. Ні, але головний актор в цій операції. Актор Зеленський. Ну, головний актор Зеленський. Тобто їхній інструмент знищення України. Так. І треба було показати, перепрошую, що українці погані, розумієте? І зневірений українець починає ще й собі це казати. Хоч насправді це абсолютно так не є.